Чергова остання сесія цього року в обласних депутатів, про що прозвітувала голова ради. Затоплює фекаліями. Підвал Хмельницької багатоповерхівки регулярно заповнюють нечистоти, що кажуть мешканці та комунальники. Розписані військові шоломи та гільзи від куль. У Хмельницькій художній школі відкрився благодійний ярмарок, що можна встигнути придбати на розпродажі. Перед початком пленарного засідання сьогодні, в День місцевого самоврядування, голова обласної ради Віолета Лабазюк нагороджує подякою облради депутатів, які вступили до лав Збройних сил України та займаються волонтерською діяльністю після повномасштабного вторгнення Росії. Далі на пленарне засідання реєструються 36 депутатів із 64. Сесія оголошується відкритою. Перше питання порядку денного – звіт голови обласної ради, який триває близько 15 хвилин. Сьогодні Хмельницька обласна рада орієнтована, звичайно, і під час нашого робочого року ми засідали 6 разів під час 6 пленарних засідань. Абсолютно безперебійно працювали наші постійні комісії, розглядали усі питання, які були сформовані згідно порядку денного. Майже 1800 звернень було розглянуто апаратом обласної ради і більше 1,5 мільйона гривень виділено фінансовим ресурсом на потребу людей, які тої певної категорії, які цього потребують. Цьогоріч депутати питання до звіту голові обласної ради не ставлять. За голосує 35 депутатів. Сама Віолета Лабазюк каже, не голосує свідомо. Голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко говорить, звіт голови заздалегідь опублікований на сайті облради, в нього зауважень не викликав. Звіт змістовний, структурований. В принципі, з цього звіту можна побачити, чим займалась рада, чим займалась голова ради. Відповідно, там все розбито по комісіях, тому можна, навіть кого цікавить якась певна комісія, можна теж подивитися. Ну, крім якихось якісних показників, є кількісні показники, скільки там проєктів рішень було розроблено в тій чи іншій сфері, тобто можна знову ж таки все проаналізувати. Далі депутати переходять до розгляду низки запитань, що стосуються господарської діяльності та, власне, звернень обласної ради. Одне з них – звернення до президента, уряду та парламенту стосовно зняття з обліку музейних пам'яток комуністичних символів, пропонує депутат від команди Симчишина Юрій Смаль. За його словами, це звернення запропонували після демонтажу пам'ятника Островському в Шепетівці, який обласна рада від червня не могла здійснити через затяжну процедуру Міністерства культури на зняття його з обліку. Звернення йдеться про тих виявлених 200 пам'яток, які мають тотожне відношення чи пряме навіть відношення до московського комуняцького панування на теренах області, ну і України в цілому. За звернення голосує 35 депутатів, один не голосував. Після завершення розгляду 27 питань порядку денного перед депутатами виступає директор обласного департаменту фінансів Сергій Пенюшкевич. Інформує про виконання бюджету Хмельницької області на 2022 рік, оскільки повноваження під час воєнного стану делегуються військовій адміністрації. За його словами, доходи та видатки бюджету становлять 1,5 мільярда гривень, що на 38% більше, ніж у минулому році. Розповідає, на що витратили кошти. На утримання мережі бюджетних установ, на сприяння військовому командуванню та тероборони та на виконання найнеобхідніших питань, які стосуються утримання мережі. За словами голови обласної ради Віолети Лабазюк, ця запланована чергова сесія є останньою в 2022 році. Більше без нагальних потреб депутати не збиратимуться. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 7 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 92 740 російських військових. Противник втратив 2935 танків та 5909 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1923 артилерійські системи, 395 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1601 безпілотний літальний апарат та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4526 одиниць, спеціальної техніки – 163 одиниці. За 287 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети.
Топить постійно. Що бувало таке, що викликаємо два рази, три рази на день, і воно все тече. На місяць десятки разів затоплює каналізаційними стоками підвал п'ятиповерхівки на проспекті Миру, 67, розповідає мешканець квартири на першому поверсі Анатолій Поцілуй. За листопад місяць до 4-го десь разів 20 забило вже. Якщо ви були в підвалі, то ви бачили, скільки там то багнюки, і там ще воно все в хату йде, і та багнюка все дихає, то на першому особливому етажі. Аби позбутися цвілі, у квартирі довелося робити ремонт, розповідає Анатолій. Всі кімнати були в цвілі. Людей 100% є цвіль, бо я з цієї цвілі ледве виліз. Я ж то все ґрунтував. Головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Галина Сладкомедова каже, труба до зовнішнього каналізаційного колодязя у четвертому під'їзді на проспекті Миру 64 збивається четвертий раз на рік. Коли забивається каналізаційна мережа внутрішньобудинкова, ми проводимо очистку каналізаційної мережі по цьому внутрішньому виводу каналізації до каналізаційного колодязя. До 4 раз це десь був забій каналізації, а внутрішньобудинкова забивається каналізаційна мережа. Тут частіше забій в каналізації проявляється в підвальному приміщенні, і там ми проводимо прочистку. За словами Галини Сладкомедової, каналізація забивається з вини мешканців будинку. Забій каналізації трапляється досить часто. Буває різний людський фактор – бутилки, полотенця, простині. Оце все ми можемо витягувати. В період закруток то ми витягуємо різні овочі. Коли от забивається оцей колодязь, він наповнюється оцими нечистотами і в результаті під напором потрапляє в цю загальний вивід каналізаційний. Не потрапляє ці нечистоти і видавлюється глушка, яка знаходиться в підвалі. Мешканець будинку Анатолій Поцілуй каже, не вірить, що у регулярних затопленнях підвалу фекаліями винні мешканці будинку. Не може бути такого, щоб люди три рази на день кидали щось, щоб забивалося. Ну, зараз якась така вонь, во-первых. Наприклад, я на п'ятому етажу, то я не відчуваю це, а ці нижні. До прочистки колодязя за цією адресою виїжджають кілька разів на рік, говорить начальник служби каналізаційних мереж міського комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Олександр Ліпський. Самопливний колектор діаметр 250 мм працює в технічно-справному стані в даний момент. Ми його обстежили півгодини буквально назад, зараз працює все нормально. 2-3 рази було за рік тут на даній адресі. За словами Олександра Ліпського, каналізаційна мережа у Хмельницькому протяжністю 400 кілометрів. Після прочистки каналізації у підвалі будинку провели дезінфекцію, каже головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Галина Сладкомедова. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 40 жителів області з 1 грудня звернулись до органів Пенсійного фонду Хмельниччини, щоб подати документи на призначення субсидій. Про це розповіла заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Юлія Ковальчук. З 1 жовтня органи Пенсійного фонду вже здійснюють виплату субсидій, які були призначені органами соціального захисту. З 1 грудня спеціалісти вже забезпечують прийом заяв на призначення субсидій та пільг. Якщо брати сам механізм призначення субсидій, порядок призначення субсидій, перелік документів, які необхідно для субсидій, то в даному випадку тут нічого не змінилося. Єдине, що спеціалісти Пенсійного фонду раніше не призначали субсидії, і тому ця ділянка роботи для нас нова. Людина також може звернутися через портал «Дія». Через додавлена також ще одна електронна точка, це через веб-портал Пенсійного фонду подати документи. Людина також може звернутися поштою. Єдина зміна, якщо раніше вони поштою направляли документи до управлінь соціального захисту, то на сьогодні треба документи направляти до органів Пенсійного фонду. Викладачка живопису Хмельницької художньої школи Марія Барабаш тримає в руках військовий шолом з передової. Мисткиня перетворила його на сувенір, розмалювавши петриківським розписом. Тут наша червона калина і снігурі. Працювала я над ним, робота десь 2 дні, акриловими фарбами, покритий лаком. І, можливо, хтось, якусь організацію, можливо, для дому придбає собі цей шолом, щоб був нагадування, що в нас була така зима.
Розмальований військовий шолом можна придбати на благодійному ярмарку, який організували в Хмельницькій художній школі. Усі представлені тут товари виконані вручну, розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. Є ялинка, на якій представлені іграшки ручної роботи, які робили наші учні. Є кераміка, яку теж розписували наші учні. Багато представлено картин, якихось ручних серветок, ляльок, мотанок, іграшок. Я неодноразово бачила відео евакуації з гарячих точок. Те, що я переглядала, був жах, але я була вельми здивована, як мужньо під обстрілами врятували людей, та й не тільки людей. Хмельничанка Єлизавета Зубко читає рядки з власноруч створеної листівки. Її, розповіла, намалювала в день визволення Херсону. Писала я те, що було в мене на душі, те, що я бачила і те, що я хочу передати. Частину робіт для благодійного ярмарку принесли волонтери благодійної організації «Хмельницький армія СОС». Нам художники приносили свої роботи, також і дітки, і дорослі, прикраси. Ми також зробили ось такі еко-сумки, роздрукували футболки з різними патріотичною символікою, також прапори були, кульки. Показують покупки з благодійного ярмарку хмельничанки Валерія Драбчук і Аріна Мороз. Сьогодні купила таку шапочку, мені і колір дуже сподобався, сама колись хотіла таке зробити, але ніяк руки не доходили. Купила всього за 20 гривень. Я придбала сьогодні браслет, який мені сподобався, кольори патріотичні, красиві. Кидає гроші до скриньки хмельничанка Надія Мосій. Це текстильна курочка, обожнюю такі речі, це виріб моєї колеги Надії Анатоліївни Борецької. Ну і зробити хорошу справу для сьогоднішньої виставки трошки. Сподіваюся, що це допоможе нашим військовим. На виручені з благодійного ярмарку кошти волонтери придбають теплий одяг і спальники для військових. Це зараз першочергове, те, що дуже потрібно, те, що в нас регулярно просять. Ми вже не вперше замовляємо ці речі і зараз будемо також ще замовляти. Зберемо на це зараз кошти. Благодійний ярмарок у Хмельницькій художній школі триватиме до 15 грудня. Працює він у будні з 9 до 14 години. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.